мене звати Мінді, римується Сінді. Люблю я стрибати, у небо злітати. Ще є Шон і Сідні, сусіди привітні. Мій друг Джет ракета, стрімкий як комета. І сонячний зайчик стрибає як м'ячик. Він теплий і круглий, і він також друг мій. Усі люблять Мінді, дорослі діти. Ось так ми святкуємо дні народження.